Добрий день! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Теплоелектроцентраль подала тепло майже на 98% об'єктів. На Миколаївщині відзначають День сержанта. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрій Кішко повідомив, підприємство ліквідувало всі аварії на тепломережах, які виникли під час запуску тепла в Миколаєві. І заявив, що за місяць заасфальтують 15 розритих ділянок по місту. З них 3 на тротуарі, а 12 потребують замощення або асфальтування. Про це стало відомо під час сьогоднішньої апаратної наради. Гендиректор Юрій Кішко також зазначив, що 97,9% об'єктів підключені до теплопостачання. Сьогодні, 18 листопада, вперше в Україні відзначають День сержанта. Як готують сержантів та як підвищують кваліфікацію у Центрі підготовки сержантів, бачили кореспонденти Суспільного. 3 тижні в центрі та 3 роки на контракті в Збройних силах України перебуває 29-річний Євген Демарчук. Чоловік приїхав на курси підготовки сержантського складу з Київщини. Робили різні види задач, які раніше, тобто, які прийняли від канадців і інших держав. Більше сравнювали, тобто, їхні види бою, тобто, ну, як вони відпрацьовують завдання, як ми відпрацьовуємо завдання, а також масу різних видів планування попереднього і, ну, в общем, різні види бою. В Україні такий курс можна пройти або на Київщині, або у Миколаєві. Тут навчають керувати особовим складом сержантів та майбутніх сержантів різних родів військ. Триває це місяць. Кожний сержант, кожний військовослужбовець, який мріє стати сержантом, виявив командирські здібності, направляється спочатку сюди на навчання, де протягом місяця він проходить базовий курс лідерства, де його навчають роботі з людьми, роботі з особовим складом, керувати, дають навички по педагогічних, гуманітарних спрямованостей. Після того, як він закінчує курс навчання лідерства в нашому навчальному 203-му центрі, його направляють на навчання за фахом, де він вже як фаховий командир відділення, командир танку або інший спеціаліст проходить навчання безпосередньо за своїм фахом. І після цього він вже готовий сержант, становиться на посаду. В Миколаєві з цими військовими, окрім українських, працюють інструктори з Канади. It's a terrific force. В першу чергу, це армія, це обмін досвідом, це новий досвід для нас. Також ми намагаємося передати свої знання, щось нове привезти додому. Співпраця продуктивна, гарна країна, нам тут подобається працювати. Зараз на курсі перебуває близько 50 осіб. Точну кількість не повідомляють, військова таємниця. Чоловіків розбили на групи. Поки одні вивчають теорію, інші здають нормативи з фізичної підготовки. Заняття лекційні, практичні заняття, де вони отримують якісь необхідні знання там по напрямкам, практичні навички по керуванню особовим складом. Да, у нас є смуга реакції лідера, де вони можуть відпрацьовувати виконання завдання в складі групи. В групі, які військовослужбовці з різних частин, і вони зіштовхуються з такою ситуацією, де необхідно знайти спільну мову з усіма військовослужбовцями, аби виконати завдання поставлене. День сержанта відзначають 18 листопада. Згідно указу президента України номер 153 від 19 квітня 2019 року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На благодійному заході 6 собак знайшли собі нових господарів. У Миколаєві відбулась виставка «Щастя немає породи». Анатолій Сидоренко став господарем собаки на ім'я Манюня. Чоловік каже, планує здивувати близьких. Я тільки приїхав, тільки підійшов і зразу на неї попав, влюбився зразу. Подивіться, які в неї очі. Ну, собака, собака, чоловік може придати, як то кажуть. Собака ніколи не придає.
Перед тим, як Манюня відправиться до своєї нової домівки, їй вводять чіп, за допомогою якого господар зможе відслідкувати місце перебування собак. Номер чіпу вклеюють у паспорт тварини. Тепер ми сканером перевіряємо. Ось цей номер вказує на те, що животне дійсно відповідає тому, що буде в паспорті. Світлана Карамян обрала для себе Маліну. Собаці один рік. Жінка розповідає про Маліну. Нам сказали, що її взяли з якогось підприємства, стерилізували, ввели чіп та зробили їй щеплення. Це вся інформація, яку ми знаємо. Нам потрібен друг, охоронець, член сім'ї. Тому ми вирішили її взяти для себе. Тетяна Фан – волонтерка. На захід прийшла з собакою Кешою. Каже, собаку знайшла на узбережжі Чорного моря. Вона дуже любить гратися, бігати. Дуже емоціональна собака. Ми його стерилізували, привили. Він привит усіма прививками, які потрібні, і шукає дом. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан є організаторкою виставки «Щастя немає породи». Жінка говорить, собаки на цьому заході раніше були безпритульними. Усі вони стерилізовані, вакциновані та чіповані. Кожен господар нестиме відповідальність за собаку, яку обере. Ми хочемо довести той факт, що взагалі не потрібна порода і взагалі немає різниці, чи породиста тваринка, чи ні. Адже кохання не можна придбати, його можна просто мати у серці. Ці всі тваринки соціалізовані, вони вже пройшли курс адаптації у своїх кураторів. Це люди, які відповідають за цю тваринку. І всі вони, як ви бачите, по поведінці налаштовані на життя у сім'ї. На виставці представили 16 безпородних собак. Серед них шестеро собак знайшли собі нового господаря. Олександр Грись, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме моя колега Вікторія Андрушків. Гарного вам дня!